Гарна новина. Вчора під час засідання Генеральної асамблеї ЮНЕСКО Україна вперше за роки незалежності була включена до складу комітету охорони всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це міжурядовий комітет, який опікується питаннями включення або виключення об'єктів ЮНЕСКО, а також опікується перерозподілом коштів фонду ЮНЕСКО на запити різних країн. Для України це честь бути членом цього комітету і великі можливості для подальшої роботи з об'єктами ЮНЕСКО, до яких входить також і місто Одеса.